До однієї теми хочемо коротко почути ваш коментар з приводу електронних декларацій цього законопроекту. Зокрема, голова фракції БПП Ігор Гриніс заявив, що після розмови з президентом відкличе свою поправку, яку називали скандальною. Багато дискусій щодо цього електронного декларування, яким має бути цей законопроект. От яка ваша позиція? Позиція моя як лідера радикальної партії однозначна. Кожен чиновник має декларувати свої статки. Крапка. Кожен чиновник має декларувати свої статки, і громадськість має знати про ці статки. Водночас треба пам'ятати про те, що життя, здоров'я людей – це найвища цінність. І має бути баланс, щоб повне відкриття всіх цих реєстрів не призвело до чергової хвилі насильства, грабежів, нападів, розбоїв тощо. Ми за повне декларування статків, я це зроблю особисто, відповідно до вимог закону. До кінця жовтня ми заповню електронну декларацію, так само зроблять всі депутати від фракції Радикальної партії. Але не можна заговорити боротьбу з корупцією. Боротьба з корупцією має бути реальною, а не робити на боротьбі з корупцією піар, розмови, політичні собі іміджі. А потім ми бачимо, що ті, хто найбільше говорить про боротьбу з корупцією, непогано з цього живуть. Дякую. Почули ми Олега Ляшка у кулуарах Верховної Ради, а тим часом повертаємось до сесійної зали, де триває засідання.